патронатом Харківського міського голови 13 травня о 18:00 у кіноконцертному залі «Україна». Святковий концерт до Дня матері за участі Ольги Сумської, Віталія Борисюка та інших. Квитки у касах міста та на інтернет-білет.ua. Матерям-героїням, ветеранам війни та праці вхід вільний. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Подаруй любов своїй матусі.